А чи знаєте ви, де придбати речі для створення комфорту на вашій кухні? Все для кухні та багато інших товарів для дому ви знайдете у новому відділі «Все для дому» бізнес-центру «Моноліт». У нас вам запропонують широкий вибір посуду для дому та для відпочинку. Від вишуканого скляного та фарфорового до практичного пластикового посуду. Блюда, тарілки, бокали різного стилю та дизайну, від простих до вишуканих. Столові прибори, дрібне кухонне приладдя та ножі. Полегшать працю на кухні комбайни, електром'ясорубки, тостери, блендери, міксери, кавоварки, хлібопечі. Широкий асортимент термосів, чайники, заварники, кастрюлі та сковороди різні за розмірами та формою із високоякісних матеріалів. Практичні контейнери та полиці для білизни, дошки для прасування та великий асортимент прасок, пластикові відра та миски, а також товари для прибирання, щітки, швабри, совки та багато іншого. Товари для стрижки та укладки, машинки, утюжки, плойки, фени. У нас тільки якісна продукція від відомих виробників за найдоступнішими в місті цінами. Порадуйте себе та близьких приємними покупками у новому відділі «Все для дому» бізнес-центру «Моноліт». Наша адреса – вулиця Богуна, 6, 2 поверх. Працюємо щодня, без перерви та вихідних.